Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека проводить декаду відкритих дверей щорічно. Цього року, кажуть у бібліотеці, заплановані заходи будуть цікаві і корисні водночас. Це будуть і презентації книг, вечори зустрічі, курси безкоштовної англійської та іспанської мови. Дуже цікаво, що в цьому році в нас вперше відбудуться курси іспанської мови, які будуть проходити з 20 вересня. Тому що дуже багато бажаючих приходять і запитують, бо хочуть відвідати дані курси. Їх буде проводити волонтер Корпусу миру Х'юстон Бетінг. Також безоплатно проведуть тренінги з користування інтернетом. Для цього в бібліотеці є 17 комп'ютерів, підключених до мережі. Для користувачів бібліотеки доступ до них безкоштовний круглорічно. У відділі літератури з мистецтва відбудеться музичний вечір, присвячений 140-річчю від дня народження Соломії Крушельницької. А загалом в кожному відділі і кожний день будуть заходи, будуть виставки літератури, перегляди літератури, презентації. Так що ми всіх бажаючих запрошуємо, тому що буде, повірте, дуже цікаво. Не обійдеться на декаді відкритих дверей Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки без традиційних акцій. Пробачимо боржникам, бібліотечна книга повертається до рідного дому та подаруй бібліотеці книгу. У нас є такі читачі, які приносять мішками книги, і ми їх радо зустрічаємо. І ця акція «Подаруй бібліотеці книгу», я думаю, що вона потрібна, тому що в кожних наших громадян є ще книги, які обов'язково пригодяться для бібліотеки і для користувачів. Адже ці книги, які приносять користувачі, ми даємо, якщо вони не підходять для нашої бібліотеки, ми їх направляємо в районні бібліотеки, в сільські бібліотеки. Пробачимо боржникам. Бібліотечна книга повертається до рідного дому. Коли за заборговану книгу читач нарахованої пені не платить, у книгозбірні проводять ще від 1998 року. Відколи що 30 вересня почали відзначати Всеукраїнський день бібліотек. Під час цієї акції до нас приходять користувачі, боржники, які в повсякденних клопотах інколи забувають вчасно принести книгу. І ми їх запрошуємо, щоб вони принесли нам ці книги, адже ці книги зараз так будуть потрібні студентам, які першокурсникам особливо, які зараз до нас приходять і хочуть взяти книжку додому. Цьогорічна декада відкритих дверей в обласній універсальній науковій бібліотеці, що у Тернополі на бульварі імені Тараса Шевченка, почнеться 18 вересня та триватиме до 28 вересня.